У жовтні на Донбасі загинуло 5, а поранено 13 мирних жителів. Це останні дані ООН. У Гранітному на півдні Донецької області у смертельній небезпеці залишаються сотні людей. Мої колеги зустрілися із родиною пенсіонерів, яка дивом пережила масштабні обстріли. Володимир Георгійович не може стримати сліз. 13 років трудився, не покладаючи рук, аби привести до ладу рідний дім. Ремонт 1,5-річної будівлі закінчив перед самим початком бойових дій. Якщо руки труся, це вже все одно. Обстрілом зруйнувало усе нажите непосильною працею. Дом, як вроді його підіймали отак під фундамент і бросали його, так от трусило його. Деякі збитки покрити неможливо. Побило так, що відновленню не підлягає. От цю калітку нашу винесла от туди, за середину дороги. Вона була вся от така скручена. Пощастило, що самі вижили. Господар ледь врятувався. Того дня, як і зараз, він колов дрова на подвір'ї. Устиг сховатися в будинку. З тих пір і він, і дружина не можуть позбутися паралізуючого страху. Ми шарахаємося від кожного шороху. Підпригиваємо. Де-то щось стукнуло, я вже підпригиваю. А мама Марії Семенівни такі випробування не витримала. Я потеряла маму. І якщо б не ці обстріли, будь може, вона б ще жила. Жителі Гранітного тижнями без світла. Снаряди перебивають електропровід. Тепер у місцевих завжди є запас сірників і свічок. Світа у нас по місяцю другий раз не було. І в потьомках жили, при свічках жили. Допомагає підтримка одне одного. Разом і в горі, і в радості. У подружжя троє дітей і четверо внуків. В декабрі буде 47 років, як ми в місті. Понимаємо друг друга, підтримуємо друг друга. У скрутні часи пенсіонерів рятує гуманітарна допомога. Фонд Ріната Ахметова за час бойових дій видав найнужденнішим понад 12 мільйонів продуктових наборів. Допомогу отримують мирні жителі уздовж всієї лінії розмежування. Рінат Леонідович один, він всім допомагає. Огромне йому спасіба. І скільки він ще допомагає дітям. І це ж не одноразова допомога, а скільки літ підряд він нам допомагає виживати. На спорожнілих вулицях Гранітного десятки кинутих і розбитих будинків. Але хаджінови вірять, що сусіди повернуться, коли настане мир. Відзначати цей день будуть усім селом. І посидимо, і порадуємося, що ми дождались цього дня. Наталія Луба, Ростислав Сисоєв, Володимир Конопля. Деталі.